Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Анатолій Матвійчук, співак, поет, композитор, народний артист України. Вітаю вас, пане Анатолію. Вітаю вас, пане Василю. Вікіпедія пише, що ви виконавець і автор пісень української традиційної естради, що трошки мене насторожило. Що слід розуміти під українською традиційною естрадою? Традиція для мене – це найкраще слово, яке може існувати взагалі в культурі, тому що всі нормальні країни, які збулися, які нормально розвиваються, які не втрачають жодного з поколінь, вони всі тримаються на традиції. Традиція, ще Конфуцій писав, традиція і ритуал – це головні речі для будь-якої нації, для будь-якої держави. Традиція – це те, що передається з покоління в покоління. Краще з того, що є в народі, що є в його історії, культурі і так далі. В нашій країні якраз проблема з цим, тому що така величезна кількість комерційних каналів, такої комерційної музики, яка поширюється, вона якраз відбиває можливість у людей слідкувати за традицією, слідувати за традицією. І тому у нас дуже багато проблем такого. Тобто естрада, яку ми бачимо зараз, ну, принаймні в телевізорах, вона не є традиційною. Це вже чистого виду шоу-бізнес. Тобто, якщо взяти, от люди часто плутають два поняття – культуру і шоу-бізнес. От ким ти хочеш бути, говорить там. Раніше говорили, я хочу там бути естрадним співаком чи артистом. Сьогодні кажуть, я хочу піти в шоу-бізнес. Що мається на увазі? Шоу-бізнес – це не галузь, як культура. Це, культура – це певне коло, значить, професій, які пов'язані з поширенням, значить, з існуванням в цих традиціях. Шоу-бізнес – це сума технологій, які допомагають людині розкрутитися і увійти в свідомість. Причому ці технології абсолютно практично не звертають уваги на то, з чим ти входиш в свідомість людини, з якою культурою, з якими піснями. Чому українська традиційна естрада тоді не перейшла у шоу-бізнес, як це зробила, ну, там, сусідні держави? Її просто не пустили. Справа в тому, що от ви правильно сказали, що я себе позиціоную як людина, яка тримається за традицію. Хоча, якщо ви подивитесь глибше, я взагалі стою осібно, тому що я поет, мої пісні є глибокими, глибинними по своєму змісту, вони є з опорою на певну мелодику рідну і з опорою на певну форму. Тобто я, якщо вживаю якісь моменти, наприклад, сучасної музики, там, драйвову гітару, драйвове аранжування, якісь рок-елементи, але я це роблю, якби підкріплюючи готову пісню, там, підкріплюючи той зміст, який я несу, а не навпаки. Тому що сьогодні, якщо говорити про шоу-бізнес, форма, вона давить на зміст. Тобто важливо, от говорить, якісна музика. Сьогодні всі говорять про якісну музику. Що таке якісна музика? Виходить так, що в розумінні тих людей, які пропагують це поняття, це якісне аранжування. Хороша бас-бочка має бути, там бас повинен такий бути, густий, активний. Так, воно повинно бухати, щоб качати, хотілося танцювати, качати. Так, драйв повинен бути, енергетика. І за цими всіми поняттями виплескують дитину, найціннішу дитину з цього всього, що це повинен бути перш за все зміст, перш за все кожний рядок цієї пісні повинен викликати в тебе асоціації і зв'язок з рідною культурою. Ось для мене що важливо. От, наприклад, якщо говорити там про закордонних відомих співаків, от Стінг теперішній, наприклад, не поліз там раніше 80-х, от це естрада? Оце теж приблизно, от, про що ви говорите. Якраз ви взяли того виконавця, який дуже цікавий, тому що в його музиці можна знайти і ірландські мотиви, і мотиви якоїсь блюзової музики, і мотиви народних якихось ірландських пісень, і в той же час і рокову основу, жорстку основу. Але враховуючи, що він пройшов справді школу групи Поліс, то у нього от ці традиції рок-музики і оце якби облаштування, оце одяг оцей, він якраз такий роковий. Але він глибокий, до речі. І взяти, наприклад, Робі Вільямс англійського. Це людина, яка співає все.
джазові стандарти, співає класику 60-х-70-х років, співає рок-композиції і так далі. Тому не можна себе обмежувати. Я вважаю, що от співаки, або є актори одного амплуа, знаєте, от і співаки. От він співає якийсь рокешник, а попроси його заспівати нормальну пісню, він вже її не зможе. В нього немає вокальних можливостей. Він знайшов вузеньку свою нішу і в ній існує. От часто можна було почути, що українська традиційна, вибачте, знову ж таки, естрада – це нафталін певний. Ну, це жахливо. Чому був такий термін вигаданий і наскільки він відповідає дійсності? Я з абсолютною впевненістю можу сказати про те, що проти української культури була задіяна якась спецоперація. Хто її запустив, не знаю. Чи це було з російської сторони, чи це було з західної сторони, чи це була просто така змова бізнесових кіл. Я точно пам'ятаю одну річ, яку я вам хочу розказати. Колись, коли почалася вся ця історія, коли почали витискати просто з усіх каналів, телебачення, радіо українську пісню, композитори, поети, співаки, я пам'ятаю, Рибчинський, Злотник, там, Алла Кудлай, Білоножко, ще багато артистів, Іво Бобул, і я був запрошений на цю зустріч, і ми прийшли говорити з директорами Національну раду з питань телебачення, прийшли говорити з директорами FM-станцій і комерційних телеканалів. І от вони сиділи, на нас дивились такими очима, і ми почали говорити, що власне відбувається, чому нас витискають з ефіру. Вони говорять, ну ви розумієте, у нас інший формат і так далі. Я кажу, так у вас нема української продукції. Вони кажуть, ну як, у нас є українська продукція в ефірі, от Гаетана, Скрипка. Я кажу, ви вибачте, при всій повазі до цих виконавців, це не є зовсім українська музика, вірніше, не зовсім українська. І вони зробили круглі очі і сказали, ну якщо це не українська музика, то вибачте. Тобто є проблеми в термінології, що називати українською музикою. Наприклад, якщо взяти групу ВВ, це типовий панк, як вони починали з того. Це насмішка взагалі над культурою традиційною як такою. Ви ж знаєте. Ну панк-культура взагалі виникла. Ну власне, є культура офіційна, є андерграунд. В революційній ситуації що відбувається? Перевертається цей пісочний годинник. Годинник андерграунд стає основною визначальною культурою. Так трапилося в російській культурі після революції. А офіційна культура начебто стає такою опальною якоюсь. На маргінесах. Так, так. І от те ж саме відбулося у нас. Тільки в більш жахливому варіанті. Тому що українські виконавці, вони несли традиції в мелодиці, в поезії, в подачі, в манері співу. Все це було знищено. Очевидно, ви погодитеся, що в ринкових умовах багатьом співакам довелося нелегко. Бо вам зараз доводиться самому собі писати пісні, аранжувати, там, ну, ледь може не зводити. Тобто виробляти готовий продукт. Так. В радянські часи, в принципі, співаки не всі цим переймалися. Бо була купа людей, які це вміли робити. Можливо, трошки ринкові умови теж сколихнули. Ну, я так скажу, я часто цю фразу говорю, що якби сьогодні народився Івасюк, йому було б дуже важко, він би не вижив би. Чому? Тому що, по-перше, на багатьох комерційних каналах не жалують українську пісню, її не приймають. Але ж він робив тоді досить таку прогресивну українську пісню. Авангардну, власне. Авангардну. Але справа навіть в іншому. Тоді існувала, ви не будете заперечувати, що в Радянському Союзі навіть була певна квота на національні культури. І кожен рік в пісні року там в Москві обов'язково був присутній хтось з українських виконавців. І, власне, Івасюк отримав таку от всесоюзну популярність саме завдяки тому, що «Червона рута», «Водограй» там засвітилися. Сьогодні такої можливості немає. Сьогодні все диктують комерційні станції. Тому сьогодні виживають сильні особистості на естраді, на українській естраді. Ті, які вміють багато. Я, наприклад, вважаю за благо для себе, що я не купую ні у кого пісень, а сьогодні треба купувати репертуар. А я сам собі все це пишу, власне, аранжую, тому що мені це цікаво. Я людина не кінечного результату, я людина процесу. Я розчиняюсь в тому, що я роблю. Ну, не було бажання там в ті ж 90-ті кинути це все і податися в якусь іншу галузь? Тим паче, що ви за фахом журналіст професійний і довго працював. Ніколи не було. Ніколи. Я настільки люблю те, чим я займаюся. В мене були можливості і в політику піти, і емігрувати, там десь залишитись в Канаді чи в Америці. Теж десь. Варіант. Так. Багато було варіантів, але я настільки був прив'язаний, по-перше, до своїх батьків, до своєї батьківщини, до того, чим я займаюся, що моє життя проходило, власне, як творчий процес. Мені ніколи було задуматись,
над тим, щоб поміняти професію. Хоча бували часи, коли було дуже важко. Коли ми потрапили в ізоляцію оцю, я вважаю, що і зараз ми в ізоляції. Це було надзвичайно важко. А що ви скажете про смаки взагалі слухацькі? Бо рівень музичної культури, він визначає певний попит. Тобто можна вимкнути ту радіостанцію, яка тобі не подобається, або всі вимкнути і піти купити компакт-диск, ну, умовно кажучи, Анатолія Матвійчука, і так слухати його. Чи все ж таки більшість людей цього не будуть робити, а ми звикли йти, ну, в мейнстримі? Ну, смаки формує радіо і телебачення. Як правило, сьогодні всі слухають FM, дуже мало слухають українське радіо національне. Хоча я в машині постійно слухаю тільки українське радіо національне. Чому? Тому що це останній бастіон української культури, скажімо так. Там є все. Там є ретроспектива української пісні, там можна і 60-ті роки почути, і 70-ті, і 90-ті, і 2000-ті. А в більшості цього нема. Я страшенно кайфую, коли я потрапляю на Західну Україну, включаю і дивлюсь там закарпатське телебачення, львівське, тернопільське, івано-франківське. Знаєте чому? Тому що там збереглась ота традиційна українська культура. Це суперечливо, пане Анатолію, бо багато хто каже, що якраз і у Львові, там, чи у Франківську, чи в Ужгороді можна почути той же шансон, блатну пісню, так звану, не рідше, ніж можна почути в Києві. Але там значно більше все-таки. Там є хоч програми на замовлення. Там тут є, якісь... є альтернатива так, якась? Там є, там знімають програми про якихось своїх митців. Там роблять якісь такі колажі, концерти. Там ще не перейшло все на таку комерційну вовчу систему, яка існує, от, наприклад, в Києві. І це дуже добре. Ну, і що можна ще сказати, що сьогодні, бачите, все-таки змінюється з розвитком техніки акценти. Сьогодні з'явився інтернет. Тобто сьогодні людина має можливість якимсь чином самостійно формувати смаки. Але все ж левова частка уподобань формується через телебачення. І це біда, знаєте, що у нас от на нашій естраді є 2-3 ідоли таких, я так скажу, не називаючи імен, яких от всі, ну так, ми таких любимо, вони в рекламі, вони в ротації постійно. А ще є пару десятків людей, прекрасних людей, яких практично немає на екранах. Тобто вони відсунуті. От чому так відбувається, я не знаю. Чи це так добре працює продюсинг цих артистів, які так розкрутилися добре, чи це просто нам, Україні, не потрібно, щоб у нас були десятки, сотні хороших виконавців. В тій же Польщі, Угорщині, там, Італії і так далі. Є безліч виконавців, яких не знають у світі, але вони на внутрішньому відомі ринку прекрасно функціонують і задовольняють попит людей. У нас такого нема, у нас величезні обмеження. Українська традиційна естрада, вона зараз існує, хоча б в андеграунді? Так. Вона дуже активно розвивається, існує. Дуже багато людей є, які люблять традицію, за неї тримаються. Щороку університет культури, по-перше, випускає людей, які є представниками традиційної культури. Бандуристи, виконавці на народних інструментах, хорові колективи там і так далі. Це люди, які підтримують безпосередньо саму народну культуру. Але є безліч виконавців, які відчувають, якщо ти відчуваєш свою спорідненість зі своєю державою, країною, зі своїм краєм, ти не можеш не любити традиційну культуру. Тому що це частина тебе. І співати на модний такий якийсь... Я не розумію тих людей, які, може, навіть добре, але співають тільки західну музику. Копія завжди гірша від оригіналу. І оце нав'язування у всіх цих ток-шоу, що ви повинні обов'язково співати якийсь американський там чи англійський стандарт, ну це дивно, тому що ну цього не треба. Це можна навчити виконавця, але природою він повинен все одно тягнутися до свого коріння, до свого народу. Поет, співак і композитор Анатолій Матвійчук сьогодні є гостем нашої студії. Добре, так довгенько ми за естраду говорили. За мистецтво у час війни. Дискутивна досить тема. І з початку Майдану про це говорилося. Чи повинні бути концерти, чи повинні бути виставки, чи повинні бути презентації книжок. Чи треба, чи повинен працювати театр і кінотеатр і так далі. Що ви про це скажете і як вам пишеться і твориться за ну, останній рік, умовно кажучи? Я хочу сказати, що з початком цієї революції гідності, яка відбулася у нас в Києві, на Майдані, такого припливу натхнення я ще не відчував в своєму житті взагалі. З'явився зміст, для чого творити, власне. Поезія
пішла таким величезним потужним струменем. Я зібрав її в книжку, книжку назвав «Зерна». Чому «Зерна»? Зрозуміло. Бачите, коли горить вогонь, культура або життя не повинно зупинятися. Повинен бути той, хто зберігає ці зерна, і хто потім їх посіє в душі людські, які дадуть сходи. В цьому філософія буття, філософія всього нашого якби існування. І тому от вірші Майдану сюди увійшли. До речі, 28 вересня в будинку художника у мене буде презентація цієї книжки і концерт. Тобто можна так сказати, що це буде такий літературно-музичний концерт. Я завжди на своїх концертах пропагую не тільки пісню, а й слово. Тому що я вважаю, що не можна, щоб люди втрачали смак до слова, щоб вони переставали любити поезію, щоб вони переставали співпереживати з виконавцем, співмислити, співвідчувати. В цьому це суть артиста. Тексти винятково написані за останній рік, чи це? Тут два розділи. Один розділ, який називається «Поезія Майдану», вони якраз народилися от в цей останній час. Часто не повірите, отак писалося, я відкривав Фейсбук, активував сторінку і просто друкував вірш туди. А потім уже там його заходив в редакцію і редагував його вже на ходу. Тому що переповняли мене оці почуття. І зараз пішов військовий цикл, теж дуже потужний такий вірш. І от як кому цікаво, зайдіть в Фейсбук, знайдіть мою сторінку Анатолій Матвійчук. Надзвичайно багато поезії, яка є актуальною. І от пісні, наприклад, одна з пісень «На варті» називається. Вона за останні десь 3-4 тижні десь тисячі перепостів отримувала. Вона розійшлася по всьому світу. Вона була в ефірі в Америці, там, в Канаді, десь в Європі. І це радує, тому що це говорить про те, що я як митець востребуваний. В якому плані? В свідомості людей. І значить, щось, я додаю якусь свою дещицю своїх зусиль, якихось інтелектуальних, духовних, мистецьких, до тієї загальної сили, яка сьогодні бореться з ворогом. Тобто припиняти нічого робити у культурі не треба. Я вважаю, що навпаки, активізувати треба. Багато хто з ваших колег, зокрема і музиканти, казали, що чому припиняти концерти, наприклад, якщо по телевізору ми все одно дивимося різні ток-шоу, дуже веселі, дуже цинічні дуже часто і так далі. Ті ж самі серіали, які зараз абсурдний вигляд мають. Це абсурд, тому що ми маємо територію держави і не маємо свого інформаційного простору. В нашому інформаційному просторі наш ворог сьогоднішній, будемо говорити відверто, він розкошує, він панує, він домінує повністю у всьому. В ток-шоу в журі сидять люди з іншої держави, серіали ментовсько-бандитсько-прокурорського, спецпризначенського типу у нас панують на всіх телеканалах. У нас панує бомонд якийсь російський весь час в новинах, там, що трапилося у Алли Пугачової, що там трапилося у Галкіна, ще у когось. У нас фестивалі російські потрібні, нам на противагу треба створювати. Свій фестиваль патріотичної пісні, свій фестиваль якийсь взагалі інших якихось жанрів мистецтва, ми повинні пропагувати. А пісня, так вона взагалі, вона піднімає дух, вона розвертає генетичну програму в душі. Чому про це забувають? Треба відвоювати інформаційний простір. От я мушу вам опонувати, очевидно, тут яким чином? От ми часто шукаємо ворога десь ззовні, іноді не підозрюючи, що він є і всередині. Що іноді ми і самі не хочемо йти на концерт, навіть безкоштовний так, український, так, чи на виставу, чи на виставку і так далі. Як оцей рівень культури піднімати всередині? Як змінити, я не знаю, давайте таке розумне слово скажу, парадигму культури? Так, парадигму, я дуже люблю це слово. Знаєте, дуже привчили до безплатних концертів на виборах людей, що вони приходять і можуть побачити під вибори кого завгодно, так, там, любе, як кажуть. Але з цим треба закінчувати. Все має ціну. От, наприклад, як я можу, як артист, записувати нові пісні, якщо до мене не приходять люди, якщо не купують моїх дисків, книжок. Тому що мені потрібні гроші для виробництва цього всього. Я левову частку тих грошей, які я заробляю, вкладаю у випуск книжок, дисків, костюми, в аранжування, які коштують дорого. Це все гроші. І тому у нас стоїть ця сфера, розумієте? Ви дуже компромісна людина, чи не компромісна? До певної міри. До певної міри. Поки не переступають якусь межу, за якою вже
Ви згадували, говорячи про естраду, ви згадували про ток-шоу, талантів і так далі. Дуже зараз, очевидно, модно, і не зараз, вже років 10, всі хочуть стати зірками. Тобто навіть не хочу стати співаком, а є вже конкретний титул якийсь. От як ви до цього ставитеся? І ви, як педагог, зокрема, знаючи молодь теперішню, чи не є це часом і дуже часто поламані долі? Тому що тебе беруть в один проект, виходить, ну рік тебе крутять, і далі все, далі йдуть наступні. Життя у нас яскраве і круте, як телешоу попід небесами. Спасибі, Боже, ну хоча б за те, що наділив нас диво голосами. Вокальні шоу на усі смаки, а спів такий, що серце завмирає. Як легко нині вийти в співаки у цім краю, де вже співців немає. Співаки і співці для мене це різні речі. Співці – вони поети і мудреці, вони лікують душі при потребі. І що їм та синиця у руці, коли їм плещуть ангели у небі? Ви зрозуміли різницю? От поетичною мовою. Я сьогодні, викладаючи студентам, я їм говорю, не підміняйте поняття мистецтва, культури і шоу-бізнесу. Шоу-бізнес – це система, сума технологій, які допомагають реалізувати мистецький культурний проєкт. Не більше, не можна, якщо нема там мистецтва і нема артефакту культурного, не можна брати в оборот цю людину чи того співака тільки тому, що за ним стоїть великий спонсор, який платить великі гроші. Ну, так... І ще дуже важлива річ. Я пояснюю студентам, що мистецтво і взагалі сценічна діяльність – це місія. Це не просто ти вийшов, на тебе красиві дівчатка дивляться там, ти ходиш такий весь модний, красивий, щось там викрикуєш, і драйв в тебе з гітарки валить, і всі кайфують. Це місія. Ти прийшов змінити цей світ. Ти вийшов на сцену, ти повинен бути ідеалістом. Треба думати над тим, ну як, щоб хоч трошки світ став інший, щоб трошки люди стали кращими, передати якусь ідею, щось заронити в людях. Якщо ти нічого не сієш, ти пусто цвіт. Я про це весь час говорю. Ви говорите зараз якісь абсолютно нереальні, очевидно, і незрозумілі для там, навіть мого покоління, можливо, для більшості з нас речі. Не через те, що ми всі якісь там гірші чи кращі, а тому, що нам же ж з усіх там, телеканалів, радіоканалів, газет і журналів пишуть про те, що є інші цінності. От наскільки навіть за вашої пам'яті змінилося це розуміння призначення того ж співака на сцені. Страшенно. Призначення людини. Бо, ну, не маючи там житла, умовно кажучи, ми будемо думати в першу чергу про житло, а потім уже про ті речі, щоб змінити когось на краще. Ну, от останні десь приблизно 20 років, може трошки менше, тому що в часи початку незалежності був величезний сплеск національної свідомості. Потім все це, ви розумієте, є така річ, от мас-медіа поняття, перепрограмування свідомості. Оце те, що відбулося у нас. Нас відірвали від розуміння того, що ми є нація, народ, що у нас є якісь духовні, моральні ідеали, що у нас є якісь моральні критерії, що у нас є люди світочі, які певні, на яких треба орієнтуватися. Замість них заповнили ефір оцими зв'язками в різному плані, в естраді, в моді, там ще в чомусь, якимись кіно, модними людьми. З'явилося безліч хіпстерів. Хіпстери – це таке поняття, знаєте, людина, яка є модною, але яка відірвана від абсолютно якогось свого коріння і історичного контексту. Оце все, всі телеканали заповнені сьогодні цими хіпстерами. Чому ви цим побиваєтесь? Ви киянин. Київ – місто, ну, як кожна столиця, заселена різними людьми, інтернаціональне часто і так далі. І ви от постійно, от навіть в цій розмові, постійно давите на тему там, національної приналежності, ідентифікації, Василю, традиції. Василю, дуже цікаве питання. От настільки цікаве, я сам собі його весь час задаю. Ви знаєте, коли мені було десь 30 років, я вперше потрапив в Канаду. Я зайшов в звичайну українську хату, канадійці. Я побачив, значить, всюди рушники, з одного боку образи висять християнські, з іншого боку бібліотека. Шевченко, Леся Українка, Франко, Лесь Мартович, там Коцюбинський і так далі. Я був вражений. Знаєте, як нас в Радянському Союзі вчили, що нет нікакого Ріо-де-Жанейро, є город Шепетівка, в якій б'ються хвилі Атлантичного океану, як Бендер говорив.
ми не знали, що частина нашого народу, майже половина, живе за межами України. І вона розвивалася якимось особливим, чудовим чином. І коли я побачив, яка могутня наша нація, я просто зрозумів, що, знаєте, в мене є вірш «Листочки», я його не буду читати. Суть його в чому? Що спочатку ти листочок, а потім ти маєш стати гілочкою, а потім ти маєш стати міцною гілкою, а потім ти мусиш бути стовбуром, ближче туди до коріння. Тому що ти еволюціонуєш. Якщо цього не відбувається, ти засихаєш, тебе вітром зриває і понесло тебе. Тобто у Анатолія Матвійчука теж був у житті такий перелом, так, зламу свідомості. Абсолютно. Я вважаю, що якщо у людини не з'являється хтось, Пушкін чи хто казав, любов к отечеським гробам, да? Тобто якщо в мене не з'являється любов до батьківських, до прабатьківських могил, до всієї старожитності, до історії, ми ж в цьому потоці маленька частинка. Ми підемо, і після нас хтось прийде. Тому, власне, треба бути свідомим того, що ти мусиш передати цю естафету молодому поколінню. Якомога більше інформації. Генетичної, культурної, інформаційної, світоглядної. Тільки в цьому наша місія, митців. Колись ви в інтерв'ю сказали, що у свідомості нашої молоді все, що завгодно, тільки немає України. Ну, приблизно таке. Ну, це було задовго, очевидно, до цих подій. Ви змінили свою думку про це, чи все ж таки наполягаєте на цьому і далі? Моє страшне, величезне, в позитивному смислі здивування останнього часу – це те, звідки взявся отакий національний, патріотичний вибух у молодого покоління. Для мене це величезна таємниця. Всі засоби масової інформації робили все, щоб зробити з українців інертну, безнаціональну, безкультурну, неорієнтовану на ідеали націю. І раптом, звідки це взялося, такий вибух? І це мене сповнює величезним оптимізмом, що не все втрачено, якщо навіть при такій культурній ситуації народилося таке прекрасне покоління українців. Що таке Україна єдина? Україна єдина – це певна територія, в якій живуть люди, об'єднані найвищими ідеалами. Ідеалами великої, могутньої, потужньої, незалежної України. Наскільки це можливо реалізувати зараз? Це можливо. Якщо буде виграна війна спочатку за територію, а потім за інформаційний простір і за засоби масової інформації. За рік-два може змінитися ситуація повністю, якщо тільки зробити певні зусилля в цьому напрямку. А є потенціал для цього в Україні? Є величезний потенціал. Інтелектуальний, високий потенціал, багато митців, багато патріотично налаштованих людей, технічні можливості, все можливо. От ви, і, зокрема, ваше покоління виконавців, готові, так би мовити, друге дихання відчути і заново взятися будувати те, що не вдалося збудувати 20 років тому? Василю, я особисто відчуваю страшенну недореалізованість. Я знаю, що я міг би реалізувати свій потенціал значно потужніше. Але так от не складається чомусь з можливостями. Можливо, ми не зустрілися з потрібними людьми. Але я не втрачаю надії, що зусилля мого покоління, що обов'язково знадобляться цій країні. Тому що ми накопичили величезний потенціал, інтелектуальний потенціал досвіду. І це комусь має знадобитися. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був Анатолій Матвійчук, співак, поет, композитор, народний артист України. На все добре!